Садибу кумбарі відроджують. Архітектурну пам'ятку на першотравневій нарешті взялись реставрувати. Кілька років тому одна з найстаріших будівель міста була на межі знищення. Колись споруда належала відомому одеському підприємцю та філантропу Олександру Кумбарі. Під час жовтневого перевороту 17-го року у ньому розміщувався єврейський шпиталь для бідних. Згодом садиба перетворилась на звичайну лікарню. До речі, за територію, де зараз розміщений будинок, тодішня міська влада 3 роки судилась із одеським купцем. Цікавий факт, що ця земельна ділянка цього будинку і сусідніх поряд міською владою розглядалася як можливе місце розташування оперного театру у Вінниці. Ну і, скажімо так, можливо, якби щось тоді склалося все по-інакшому, історія театру Садовського, вона б починалася якраз тут з цих стін. Але сталося так, як сталося. У 2005-му мерія здала будинок в оренду. З того часу передбачені угодою ремонтні роботи в приміщенні не проводились. Садиба почала руйнуватись. Аби зберегти купецький дім, міська влада переуклала угоду. Новий інвестор першим ділом почав зміцнювати фундамент. Несподівано ремонтники натрапили на невідому підземну конструкцію. Вирили катакомби порядка десь 3 метрів, красиво вилажені стіни із камня. Ну, приїхали з архітектури, определили, что это не катакомба, это то ли вигрібна яма была какая-то, то ли что, такие решетки было. Будинок Кумбарі обіцяють відновити за 3 роки. Його реконструкція обійдеться в 3 мільйони гривень. По завершенні робіти він перейде у власність інвестора. Для чого це робиться? Для того, щоб мати гарантію, що об'єкт не буде далі в занедбаному стані, а будуть вкладені інвестиції, буде відновлений, реставрований. Що розміститься у відреставрованому будинку Кумбарі, інвестори ще не визначились. Єдине обіцяють, садиба буде лікувального профілю. Також планують встановити меморіальну дошку, а на фасаді будівлі зробити нічну підсвітку. Вадим Потатуй, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».